У Миколаївській області погіршились погодні умови. Від сильного вітру впала вишка та дерево. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У місті Южноукраїнськ Миколаївської області від сильного вітру впала вишка оператора мобільного зв'язку. Травмованих немає, вежа впала на пустир. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Ілляна Пацюк. В Заводському районі дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травмовані двоє дітей та дорослий. До лікарні потрапили двоє дітей – 9 та 4 років. Загрози їхньому життю немає. Вони вже вдома під наглядом дорослих, говорить головний лікар обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Діти були повністю обстежені, згідно протоколу, оглянуті лікарями-спеціалістами. Виключені важкі травми. У дітей відмічається забій м'яких тканин голови. Діти в задовільному стані пішли додому. Маршрутка номер 89 з пасажирами рухалася вулицею Пограничною в бік автовокзалу. Між Громадянською і Садовою на автобус впало дерево. Водій автобусу каже, дерево впало зненацька. Він різко зупинився. Їду собі звичним маршрутом. І тут проїжджаю. Я навіть не розумів. Дерево бах, і ось бачите, і в салон влізло. Добре, що хоч ніхто з пасажирів не постраждав. Обійшлось. От прямо перед самим носом. Бух дерево і завалилось. За викликом прибули фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Ділянку автомобільного руху, де стався обвал дерева, перекрили співробітники патрульної поліції. На місці з'ясувалося, що в автомобілі знаходиться приблизно 15 осіб. Від дерева, яке впало на автомобілі, особи не постраждали, але постраждали від різкого торможення автомобіля. Особовим складом аварійно-рятувальної частини було огороджене місце надзвичайної події. Також було розпилено дерево, яке впало на автомобіль. Міські дерева мають бути на балансі департаменту житлово-комунального господарства. Ми намагалися зв'язатися з Тетяною Скібицькою, заступницею начальника управління екології, але записати її коментар не вдалося. Нагадаємо, 5 березня на вулиці Фалєєвській сталася аналогічна аварія. Тополя впала на мікроавтобус «Газель». Тоді травмованих не було, а в департаменті житлово-комунального господарства сказали, що у дерева немає балансоутримувача. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Варварівка сталася пожежа. Загорівся гараж. Про пожежу надійшло о 9:49. У середині гаража знаходився автомобіль «Москвич». Полум'ям охопило салон машини. У гаражі згоріли стіни, дах та речі власника, що знаходилися всередині. Рятувальники винесли газовий балон та каністру з пальним. О 10:51 пожежу повністю ліквідувало на площі 50 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям 19-ї та 2-ї ДПРЧ було припинено вибух автомобіля у гаражу та перекидання полум'я на суміжні приміщення. На події працювало 2 одиниці техніки та 8 людей особового складу. Пожежа сталася внаслідок короткого замкнення проводки автомобіля. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Ірині Федоровській. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня. Зустрінемось о 13:30.